有压迫性什么之类的。那价格是上千币是不是？对。Сьогодні Україна повертає собі історичну пам'ять, і сьогодні важливий день у цьому поверненні. Ми відкриваємо пам'ятну табличку, присвячену видатній постаті в українській історії Дмитру Донцову. Мислитель, філософ, історик, публіцист, безліч іпостасей має ця фантастична людина, але серед них ще була одна роль в історії української держави. Він був керівником першого інформаційного державного агентства за часів гетьмана Скоропадського, яке називалось Українське телеграфне агентство. І тому ця табличка відкривається на фасаді будинку, де сьогодні розташовується історичний спадкоємець УТА «Укрінформ». Сьогодні ми відновлюємо історичну справедливість щодо постаті, без якої неможливо собі уявити перші і другі визвольні змагання українського народу за свою державність. Дмитро Донцов був одним із тих, хто як ніколи розумів, що нація може мати свою державу тільки тоді, коли буде за цю державу боротися силою зброї. Увічнення пам'яті мислителя, філософа, журналіста, редактора, але передусім безкомпромісного борця за незалежність України. Поява цієї дошки для мене це є не лише вшанування його особистості, а це в першу чергу нагадування нам про його спадщину, яка є надзвичайно актуальною сьогодні. Дмитро Донцов – це дійсно вагома, потужна особистість української історії. Це людина блискучої біографії, це інтелектуал європейського рівня. Це дійсно була потужна постать, і саме такі постаті вони формують культуру, такі постаті формують націю. Тому дуже важливо, що саме в цій будівлі, що ця інституція, яка сьогодні називається «Укрінформ», яку в свій час заснував Донцов, він очолив важливу інституцію, він намагався організувати українську інформаційну політику. Я думаю, що це дуже хороший почин вшанування пам'яті Дмитра Донцова. Дякую за всім ініціаторам і організаторам цієї події, це дуже важливо. Слава Україні! Героям слава!